Визнав свою провину та обіцяв сприяти слідству. Детективи ДБР повідомили про підозру народному депутату від партії «Батьківщина» Андрію Ніколаєнку. Минулого тижня він на Житомирській трасі збив 18-річну дівчину. Від отриманих травм вона померла на місці. Подія трапилась на трасі Київ-Чоп поблизу села Березівка Житомирського району близько 10-ї ранку 3 листопада 2023 року. Автомобіль, за кермом якого перебував народний депутат, наїхав на пішохода. Встановлено, що народний депутат України всупереч вимогам пунктів правил дорожнього руху рухався із перевищенням дозволеної швидкості. Навесні цього року ще один парламентар став причиною загибелі людини. У березні Володимир Гевко на Львівщині збив пішохода. І, як і Ніколаєнко, був тверезим і обіцяв сприяти слідству. На автодорозі сполученням Тернопіль-Львів-Раваруска у селищі Золочівського району Львівської області автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Згідно з освідуванням на пристрої Драгер, водій був тверезим. Відповідно до Кримінального кодексу України, за смертельне ДТП водієві загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Однак в законі є лазівки, завдяки яким суд може пом'якшити покарання. Фактично тут виходить, що застосовується там від 5 до 8 років позбавлення йому може загрожувати. І нижня межа – 5 років позбавлення волі. Цілком виправдано і цілком можливо, що може бути застосована стаття 75 при кількох пом'якшуючих обставинах, якщо він суттєво знизили, скажімо так, наслідки своїх дій. Наприклад, у 2021-му Олександр Дубінський на Львівщині не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. В результаті постраждали люди. І досі вироку по цій справі немає. Чому так довго? На нашій практиці у нас є справа, яка триває більше 10 років. На жаль, такі випадки є. Це часто також пов'язано із оцією нескінченною судовою реформою, коли постійно змінюють суддів, коли постійно перекладають засідання, перевантаженості судів. І з огляду на те, що строки спливають, особи уникають покарання. Однак, чи притягнуть нардепів до відповідальності? Досить часто трапляються такі випадки, коли особа, яка займає відповідальне посаду в державі, якимось чином уникає покарання за дійсно злочини. Ну, є і зворотна сторона цієї ситуації, коли особи, хоча й займають відповідальні посади, однак вони робили все належне, що від них залежить для того, щоб дотримуватись вимог закону, не гризти всіх під одну гребінку, і в більшості випадків, як я вважаю, з власного досвіду, все ж таки особ притягає до відповідальності. А ось з Олександра Юрченка зняли обвинувачення. В липні 2021-го у Львові він в'їхав у легковий автомобіль, коли виїжджав з парковки. На місці копи тестом встановили, що парламентар був у стані наркотичного сп'яніння. Та згодом в Галицькому суді вирішили, що полісмени провели обстеження з порушеннями. І результат визнали недійсним. Повторний вже показав, що парламентар був тверезим. Давайте подивимося. Які підтверджують ознак сп'яніння, не виявлено. Таки поніс відповідальність, але адміністративно народний обранець, відомий як «Давай я тихенько в ліс піду» Олександр Трухін. Йому присудили 68 тисяч гривень штрафу за пропозицію хабаря поліцейським. Пропонував значно більше – 150 тисяч гривень за зникнення з місця аварії, де постраждало шестеро осіб. Адмінку отримав і його помічник, який був за кермом – лише 850 гривень, бо ж потерпілі не зверталися із претензіями. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.